Ну що ж, будемо з вами починати. Ми дуже раді, що ось так от в Івано-Франківську багато людей. Ми насправді вибрали таке затишне інакше місце. Це, бачите, не такий звичайний конференц-зал і незвичайний ресторан. Ми дуже хочемо, щоб сьогодні теж все відбулося незвичайно. Тому у нас є 10 проєктів, 10 стартапів, які будуть себе презентувати тут. І ми раді вас вітати в Івано-Франківську. Нарешті ми доїхали, це вже 8-й стартап-батл. І вітаємо вас тут. Добрий вечір. Запрошую до слова начальника Прикарпатського управління «Укрсіббанк» Ольгу Головко. Давайте поаплодуємо, будь ласка. Всім доброго дня. Дуже раді сьогодні, що ми зібралися в такій компанії. «Укрсіббанк» на сьогоднішній день, BNP Paribas Group, обирає стратегію підтримки саме IT-технології у розвитку України. Це вже другий захід, який ми проводимо разом з Івано-Франківським, разом з IT-кластером. Перший захід, який ми проводили, він був фінансово-правові аспекти для IT-спеціалістів, досвід світових лідерів. До речі, всі, хто його відвідав, мали досвід і поспілкуватися між собою, отримати достатньо гарні знання. Що стосується бітви стартапів, це вже 8-ма, і дуже приємно, що вона проходить саме у Франківську. Ми підтримуємо розвиток. До речі, «Укрсіббанк» відкрив в липні найперше IT-відділення саме в Києві, яке спеціалізується саме на роботі з IT-компаніями і IT-спеціалістами. Ну і, відповідно, ми бажаємо вам сьогодні перемог і хочемо, щоб сьогодні дійсно було яскраво, гарно, і я впевнена, що так і буде. Дякую. Хочемо вам розказати, хто створив і організував цей захід, і чому саме так сталося. І про це нам розкаже представник інтернет-платформи всесвітньої, також представленої тут в Україні, Startup Network вона називається. Це Марія Путіліна. Давайте її теж привітаємо. Хочу вам розповісти трішки про нашу платформу. По-перше, дякую «Укрсіббанк». Ми дуже раді робити разом такі заходи. І зараз декілька слів про нас. Startup Network – це інтернаціональна інтернет-платформа, яка об'єднує гравців ринку венчурного інвестування. І ми допомагаємо підприємцям реалізувати, втілити свої ідеї в бізнес. Закриваємо пресі та сід-раунди. І ми присутні в таких країнах, як Білорусь, Казахстан, Росія, і продовжуємо розвиватися. На 2016 рік ми закрили 147 угод з чеком до 100 тисяч доларів. І на нашій платформі зараз знаходиться більш ніж 5 тисяч інвесторів. Також ще один цікавий на постійній основі захід – це клуб інвесторів. Саме в такому ресторанному форматі ми збираємося, де інвестори мають змогу обговорити різні угоди. Бізнес-партнерство. В великих містах ми шукаємо бізнес-партнерів, які готові вкладати свій час та гроші для того, щоб розвивати нас. І зараз ви знаходитесь на нашому улюбленішому заході «Стартап Батл». Ми вже провели більш ніж 80 битв. Мабуть, саме ця битва десь 87-ма, здається. І отак от вони виглядають в реальності. Збираємо десь до 100 осіб, учасників. Нам дуже подобається ринок США. І вже в листопаді ми вирушаємо туди знову та проведемо бізнес-тур та також битву стартапів. Кому цікаво, будь ласка, звертайтесь, інформація вже готова. Наразі все. Отже, 10 міст України беруть участь у битві стартапів. Сьогодні ми в Івано-Франківську, і це 8-ма битва, 8-ме місто, і нам дуже приємно тут знаходитися. Сподіваємося, що сьогодні буде цікавий батл і цікаві проекти. Ми вже їх знаємо декілька, і ми впевнені, що буде цікаво. І дуже хочемо, щоб хтось з Івано-Франківська класно дуже виступив на фіналі. Отже, з 10 міст ми обираємо фіналістів, які поїдуть, ми так думаємо, що в Київ, щоб всім зручно було, так, в центр. І зустрінемось там, і ці 10 переможців, 9 або 11 переможців, вони будуть змагатися між собою вже за головний приз в 10 тисяч доларів. Тут зазвичай всі аплодують, я не знаю чому, можна теж поаплодувати, так.
$10,000 для стартапу, для будь-якого, це насправді дуже класний приз. Навіть для дуже великого стартапу, для якого $10,000 це, не знаю, можливо, там декілька місяців існування лише. Але це насправді круто, і ми дякуємо Укрсіббанку. І це вже 10-та дяка і 10-те згадування Укрсіббанка в цьому приміщенні, неподалік біля іншого відділення банку. І ми дуже горді за те, що ми так робимо тут. Отже, дякуємо ще раз Укрсіббанку за те, що вони такий приз влаштували. Але ми хочемо вам сказати, що навіть ті, хто не отримує цього призу, а це буде лише один стартап, а всі решта не отримують, все одно тут бути важливо, тому що деякі презентують свої стартапи на інших ринках, в інших країнах. І вийти на цей ринок – це теж також дуже цікаво. Презентувати, щоб якомога більше людей вас побачило. І дуже класно буде, якщо Укрсіббанк обере не тільки переможця, а деякі стартапи, з якими просто захоче співпрацювати. Адже вони можуть гарантувати деякі кльові поїздки і решту конференцій, ми про це знаємо. Перше, що відбудеться, це панельна дискусія. Саме тут, на цій сцені, будуть наші учасники панельної дискусії, буде наш модератор Андрій Безгубенко. Він буде вести цю панельну дискусію на тему «Щось пов'язано з єдинорогом». Так зазвичай відбувається, тому що так називається наш стартап-батл, наш проект. Далі у нас буде кава-брейк і нетворкінг. Кава-брейк – це те, куди я вас запрошував на самому початку. У нас буде невеличка перерва, ми з вами переведемо подих перед тим, як заслухаємо всі 10 стартапів, які сьогодні будуть презентувати свої проекти. Отже, кава-брейк – то дуже важливо, ви відпочинете. І під час кави-брейк ми запрошуємо вас до ось цього столу, який знаходиться тут, тому що там дві установки Mindflex. Презентація стартапів – це те, заради чого ми тут зібралися. І у нас є 10 стартапів, кожен проєкт я буду запрошувати. У них буде жорсткий, суровий регламент. Ми дуже просимо його дотримуватись. Це 3 хвилини на презентацію, тобто вам мікрофон, клікер і презентація. 3 хвилини. У нас буде таймер, і ми будемо вам казати, коли ці 3 хвилини закінчаться. І 3 хвилини на запитання від експертів. Якщо їм щось буде незрозуміло, наші шановні експерти, які будуть виставляти пізніше оцінки, вони зададуть вам запитання, ви зможете поспілкуватися. Взагалом 6 хвилин на кожну презентацію. І ми будемо переходити до нашої панельної дискусії, тому що це дуже цікава подія. І для цього хотілося б запросити модератора нашої панельної дискусії, і це маестро панельних дискусій Андрій Безгубенко. Давайте йому поаплодуємо. Вам слово. Я представник IT-ринку. Так склалося, що всі говорять про IT. Я також якимось чином з IT. Я займався комп'ютерами з дитинства. Ну як, коли я був маленький, то комп'ютери були такі більші, ніж ця зала, а потім вони все були менші і менші, і колись мені захотілося стати комп'ютерщиком і почати їх збирати, і я відкрив комп'ютерну фабрику Еверест. Еверест, якщо ви знали, такий комп'ютер – це мій дипломний проєкт в КПІ. От, я посперечався з деканом, який приймав у мене дипломний. Він сказав, що п'ятірку поставимо, але ви ж розумієте, що все це теорія, неможливо. Я сказав, да, теорія, да ми комсомольці, ми тут час всіх вас. І через 8 місяців працював конвейер, побудований на 2 стипендії, який робив ще 3 комп'ютера в день. Да. Ну, максимум, на що ми вийшли, це було в 99-му році, ми випускали 3,5 мільйони комп'ютерів на рік, і все це було на експорт, це було вивіз українського IT, так сказати, у країни, де такого не було. Казахстан, Єгипет, такі інші. А в 2004 році я продав все, що було пов'язано з залізячим, і з головою пішов в консалтинг і зайнявся лише, ну, таки, більш науковою працею. Не всі розуміють, де там наука, да? Але це вже не комерція. Я займаюся консалтингом, пов'язаним з системами керування підприємствами, продажем, маркетингом та сервісом, все, що називається CRM і контакт-центри. Да, в мене в Україні 172 контакт-центри я побудував, найбільший також мною побудований, і всі самі великі CRM-системи – це мої системи. Є дуже великі, є дуже маленькі. В Івано-Франковську, все за стінкою, тут є користувач моєї CRM-системи, Ощадний банк, 18 тисяч користувачів в одному CRM-сервері. І все, що поза банківськими рахунками, тобто там і Дельта банк, і Родовід банк, і всі переселенці, і все, що поза обрахунком, все йде в моїй системі. І виплата вітчиної тисячі – це також моя система. Сьогодні у нас буде панельна дискусія, в рамках якої ми
якби підведемо вас до розуміння, що таке стартапи і чому ми тут всі зібралися. Да? Перед тим, як ми почнемо панельну дискусію, я б хотів трошечки звернутися до академічних основ, базису цього стартап-руху і визначитися з термінами. Основний термін, який ми зараз використовуємо як бренд нашого заходу, це єдинорог. Цей бренд означає приватний, недержавний, приватний стартап, компанію, яка дуже швидкими темпами розвивається і виходить на рівень оцінки в 1 мільярд доларів. Цей термін вперше був застосований одним із інвесторів в 2013 році. Тоді вже в світі було 39 таких стартапів, які досягли 1 мільярду. І з'явився такий тренд, що навіщо там цяцькатися з цими дрібними стартапами, давайте зразу знаходити тих, хто потенційно може вирости до мільярда, тому що чим швидше стартап виростає до мільярда, тим більше шансів у інвесторів, хто в нього вкладав гроші, отримати прибутки, надприбутки, таке інше. Ну, а поряд із стартапом-єдинорогом є інші такі цікаві терміни, які застосовуються в стартаповському рухові. Це, наприклад, декакорни. Такі також є. Це стартапи, які виросли до 10 мільярдів і більше. Таких у нас на сьогоднішній день у світі 9 стартапів, які мають оціночну вартість більше 10 мільярдів доларів. Ну, також кажуть, що можна застосовувати термін гектакорн, але таких стартапів ще немає, які б мали оціночну вартість більше 100 мільярдів доларів. Є інша, так сказати, сфера стартапів, тих, хто не досягає мільярда, але досить видатний в цьому русі. Наприклад, стартапи-таракани. Це ті стартапи, які в ході свого розвитку навчилися заробляти гроші. І їхня особливість в тому, що, ну, схожі з тараканами, тих, що їх важко вбити, вони дуже живучі. Є також стартапи-фенікси. Стартапи-фенікси – це ті, які при зміні ринкових і інших обставин їх життєвого циклу, вони або падають, або піднімаються, знову падають, піднімаються, вони знаходять можливість підлаштовуватись під зміни фінансових і інших оточень. Ну, трошечки цифр, взагалі, що собою виявляє на сьогоднішній день рух стартапів у світі? Всього в світі на сьогоднішній день 229 єдинорогів, які мають 809 мільярдів доларів оціночної вартості і 146 мільярдів отриманих коштів. З них 250 мільярдів, це більше ніж третина, отримують 5 компаній всього. Дві з них в США і три в Китаї. 52% юнікорнів знаходяться в США, і з них виглядить п'ятірка перша так, Uber 62 мільярди, NT 60 мільярдів, Didi 50 мільярдів, Xiaomi 46 і Airbnb 31 мільярд. Ну, суми такі космічні, взагалі, ну, важко уявити, скільки це. Вже 20 країн мають єдинорогів. В основному це країни західні, і також по одному є чомусь в Канаді, Японії лише по одному єдинорогу. От, є навіть один у Нігерії, один у Колумбії, вже з'явився один в Чехії. Ну, таке питання, коли вже наконець Україна, да? От, якщо раніше, наприклад, у 2013 році 70% всіх єдинорогів були у Штатах, то, а 30% в решті світу, то на сьогоднішній день все навпаки. В Штатах залишилось лише 30% єдинорогів. Я провокатор. Моя роль – задавати логічні питання, але в такому стилі, щоб у експертів ходили мурашки там по спині, і їм було важко зорієнтуватися, як на це відповісти. Ні? Відповідь, я подумаю, і потім скажу, приймається. Ну, ви ж перед своєю аудиторією, якщо вона вам це простить і не закидає помідорами, до речі, попереджайте, я буду відхилятися, да, як сюди ще злетітиме. Скажіть, ну, я буду задавати питання для всіх, ви будете по черзі відповідати, і хто зможе краще зарисуватися, там відповідаючи на питання, то отримає більше поваги від аудиторії. У нас така сьогодні публічна зустріч, а в цей час вся аудиторія, тут є Wi-Fi, інтернет, можете лайкати там, приєднуватися у друзів, ці всі люди досить публічні, вони є в Фейсбукові, от,
в інших соцмережах, і я вже там запустив Grabber. У мене є така програмка, яка дозволяє по людині зібрати все, де вона там постила щось, де вона лайкала, який в неї процент співвідношення друзів до її аудиторії. Знаєте, да, є IBM-овський тест, якщо у вас менше ніж 5% підписчиків по відношенню до ваших друзів, то ви вважаєтеся схильним до, як це правильно сказати, до відособлення від суспільства, і ви там скритна людина, і навіть дуже схильна до махінації. А якщо більше 60% відношення підписчиків до друзів, то ви оратор, да, і являєтеся з іншого боку таким також опасним, ну, небезпечною людиною, яка може нанести, да, ущерб іншій підприємству. Добре, ну, суть нашого питання, перше питання, да? От, наприклад, в США на сьогоднішній день для створення єдинорогів застосовується методологія швидкого фінансування, коли в них вливають дуже багато грошей для стратегії швидкого росту, а лише потім, ну, потім чекають від них прибутку. Тобто стартапу дається можливість як можна швидшої експансії на ринок, щоб зайняти більшу територію, і лише тоді з нього починають вимагати прибуток. От якщо б створювався такий стартап-єдинорог в Україні, як ви вважаєте, яка б стратегія для України була б найбільш вигідною і виграшною? Да, прошу. Я думаю, що консервативна. Беручи до уваги ситуацію в країні, беручи до уваги інвестиційний клімат і загалом, типу, якщо ми пробуємо в Україні щось стартувати і будемо шукати такого українського інвестора, так, то він не буде чекати 5-10 років, поки ваш стартап поверне гроші. Рік-два вони будуть очікувати квік-вінів. Тому я, на мою думку, що в Україні, тобто це є консервативна, якщо вона, ну, показує, типу, що рішення має сенс, тоді можна і швидкий ріст. Погоджуюсь з думкою. О, це дуже, о, дуже лайки, цінна лайки. Думка. Так, давайте попробуємо уявити, що появилась в Україні якась така можливість, що хтось почав багато інвестувати в якийсь проект. Бо тому що, ну, таких історій я, наприклад, не дуже знаю, щоб це супер якісь суми йшли і так далі. Переважно, якщо йде, це є щось невелике, таке, щоб попробувати, а раптом. Але допустимо. Ну і напевно, що вся світова якась от тренди ці стартапні, вони всі йдуть з Америки, з Силіконової долини, і всі стараються якось, ну, працювати відповідно до тих трендів. Ну і напевно, якщо там заданий цей тренд, ну напевно і інвестори, які є в Україні десь, вони також мали би під ці тренди якось підпадати, тому що, ну, все середовище так працює. Всі, для всіх це є більш зрозуміло, ніж щось інше. Ну, я думаю, що, напевно, якщо є там такий тренд, і якщо б в Україні склався така можливість на ринку, то, напевно, також варто було б використовувати стратегію швидкого росту. А як скажіть, ви знаєте таку людину, Віталій Антонов? Не знаю. Ну, це президент ГАЛ «Нафтогазу», людина, яка інвестувала в цілий ряд мереж. Знаю. Ну, стратегія експансії, швидкого росту. Скажіть, взагалі, у мене є до вас особисте питання, Віталій. Ваша відповідь була найкраща, звичайно, з усіх. Але я хотів аудиторії сказати, ну, спитати в аудиторії. Ви взагалі, ви знаєте, коли була перша революція на території України? Ні? Я вам скажу цікаву дуже історію. Перша революція була в 1448 році у місті Снятин. Да. Я родом звідти. Мені це мій грабер давно вже розказав. І ви знаєте, він, в Снятині було кілька революцій. Спочатку була в 1448-му Магдебурзьке право отримали, потім в 457-му було один заколот, захватили там хлопці весь цей замок, потім в 490-му, 1646-му, 1665-му, потім затихло, вони переїхали. Знаєте, куди не переїхали? Вони переїхали в Париж, да, і наступна була в 1789-му в Парижі, потім знову 1830-й Париж, 1848-й Париж, 1870-й Париж, тобто 4 в Снятині і через 230 років 4 в Парижі. Там непрості люди живуть в Снятині, я скажу. І от у нас сьогодні є людина, вихідець, нащадок революціонерів. Да, скажіть, взагалі, якби ваша система
ваша програма, от там те, чим ви займаєтесь, то що я подивився, там на сьогоднішній день це дуже-дуже перспективне IT в агрікультурі. Отримала мільярд там, інвестицій. Як ви вважаєте, під що б це було і з якою метою? Ну, інвестиція просто так не дається. Ну, да, от, куди пішли ці гроші і навіщо б інвестори вкладали в IT в агрікультурі через вас в мільярд? Ну, перш за все, я думаю, що це були якісь задачі, пов'язані з логістикою. Ті задачі, які би могли вирішуватись, ну, будь-де, бо вже навіть от там наш проєкт, він там, ми спочатку на нього дивились там по одному, це проєкт «Кіновізор». Дивились, це там суто для водіїв, які їдуть, щоб якось об'їжджали ями, їхали кращими дорогами, менше нервів тратили, пального і на ремонт ходової в машині. Але досить недавно звернулись, наприклад, до нас асоціація фермерів з якраз майже з Парижа, з Франції. І вони сказали, що в них є також проблема з дорогами. Ну, ми так прислухались, чи ми добре розуміємо їх. Але вони сказали, з дорогами, які на полях. Тобто ми, вирішуючи якусь одну проблему, ну, почули про це там люди з Франції, і вже вони дивляться на це своїми очима і шукають якісь рішення через наші якісь алгоритми. Тому думаю, що, в принципі, так як все рухається там, по дорогах, по якихось трасах, все вантажі, люди, то дуже багато різних речей можна вирішувати в цей спосіб. Навіть в Україні ми знайшли застосування, ми придумали, як для одного великого агрохолдингу оптимізувати їхні маршрути, якими їздять молоковози, збирають по селах молоко. Дякую, Віталій. Я очікую від вас відповіді, що отримавши мільярд, потрібно знову йти в Париж. Уже це традиційно, да? Все закладено в генах. Я поки відповідав, забув за ваше питання. Я хотів, щоб ви почали першим відповідати на наступне питання. Зараз дуже популярна пішла хвиля, вона почалася зовсім недавно, інвестування в стартапи через ICO. Чи ви в курсі? І розкажіть вашу думку. Вважаєте ви це достойним і нормальним методом інвестування? Чи у вас є інші ідеї, такі, як у мене? Будь ласка, вискажіть це. Ну, я маю думку одну про ICO, бо також зараз працюємо над одним проєктом, пов'язаним з цим. Ну, це знову ж таки тренд. Хтось хоче туди стрибнути, щоб встигнути. Контракти, які закриваються по ICO, дуже там різні бувають, там піднімають гроші на дуже різні речі. Ну, поки що це навіть працює. Знаю, приклад, коли зібрали 25 мільйонів доларів під обіцянку побудувати завод по виробництву. Ну, щось вони там таке хотіли, цирконію. От. Значить, працює. Раз працює, треба використовувати цей момент. Зараз, звичайно, ринок якось відреагує на цей швидкий ріст, можливо, якимось появою нових сервісів, пов'язаних з цим. Ну, а так, зараз самі, якщо хто там слідкує за криптовалютами, бачить, як там воно все трошки нестабільно останнім часом, але думаю, що ICO-контракти будуть працювати. Іван, що ви думаєте по поводу? Ну, насправді, те, що Віталій казав, теж майже погоджуюся. Взагалі, це на даний випадок щось є нове. І причому нове таке, за яке можна вчепитися і навіть, можливо, попасти в єдинороги, в ті стартапи, зв'язані з криптовалютами, у які, ну, які, в принципі, стануть головними у розвитку, але в даному випадку виходить, що якщо в нас йде якийсь розвиток, якщо в нас йде якийсь ICO, це насправді лотерея. Це лотерея для тих, хто... А як же відповідальність? ICO? Всі розуміють, що таке ICO? Це через електронні валюти без жодної відповідальності, без документів. Ви інвестуєте в якісь обіцянки інтернет-трафіку десь там... Що тобі з того, що десь в майбутньому, коли вони монетизуються, тобі щось звідти може і відіб'ється. Ну, в даному випадку ми про це ми говоримо. Тобто, я підтримую цю ініціативу, я інвестую сюди реальні гроші. Взамін я отримую чек на якісь віртуальні гроші або на відсоток від того віртуального потоку. І коли воно вигорить, так як ото біткоін останні роки вигорає, я прозгадую, коли я майнив, це було років 8 тому, і чесно, я не майнив пару біткоінів, то я забив навіть аккаунт десь, по-моєму, чесно. Ну, от зараз я жалію, насправді. Хоча я туди не інвестував гроші. А ті, хто будуть інвестувати гроші, можливо, будуть жаліти більше. Ну, ми розуміємо, що це лотерея і відсоток невеликий. Любомир, скажіть вашу думку. Я завжди, як завжди, консервативний.
той, кто хочет взять на себя роль инвестора, подумайте про риски. И подумайте, в что вы инвестуете. Вы же не знаете, на самом деле, что это будет за стартап. Эта штука классная для тех, кто хочет поднять швиденько гроши. Тобто, якщо ви маєте стартап, швиденько підняти живі гроші, так, але для інвесторів там ринок нерегульований і немає достатньо правил, типу, які захищають ваші права, та? Тому для інвесторів це може бути ризиком. Як в будь-якій піраміді, та хто перший, каже Іван, той вскочить, але питання, чи ви є іменно в числі тих перших. І якщо я вам скажу, що на сьогоднішній день у Мітка 720 тисяч користувачів, які сплачують щорічно, вже не перший рік, певну суму. Як ви відноситесь до ідеї, що Медок – це, мабуть, український єдинорог такий підпільний, який вже давно перестрахнув через мільярд? Ідея хороша. Насправді, я думаю, що, я знаю, бачив кілька таких прикладів, що не всі афішують свої ревеню, тобто гроші люблять тишину, є таке правило, так? Всі його знають. Тому є бізнеси, типу, які, тобто, що таке взагалі стартап? Та? Тобто, чому ми Uber вважаємо стартапом з такою капіталізацією? Тому що він в пошуку ще не фіналізував свою бізнес-модель. Він має стати бізнесом і корпорацією в кінцевому результаті. Тому в цій історії, тобто, також я дивлюся про те, що ми більше говоримо про якісь IT-стартапи, але стартапи є і в медицині, і ще десь, тобто, може бути достатньо багато прикладів, які конвертуються в бізнеси. Та? Я вірю, що в Україні є такі. Є такі, які просто не афішують, вони були стартапом, стали бізнесом. Я думаю, в Франківську такі є. Це практично те, що ви казали за Галнафтогаз, інвестнути в мережу, це ж був стартап, по суті. Та? Тобто, я інвестнув, я не знаю, повернеться, стане воно бізнесом чи не стане, але я ризикнув по якихось своїх розрахунках. Дякую. А я хотів, щоб наступне питання почав відповідати Іван. Щоб в нього не було спроби сказати, що він підтримує попереднього спікера, то ми його поставимо в зворотню позицію, так сказати. Дивіться, Іван, ми тут усі знаємо, що ви приймаєте участь активно у багатьох спортивних заходах міста, там і в велодень, там і чемпіонат футболу між IT-компаніями, і займаєтеся зовсім незрозумілою мені там трейдинговим бігом, то по Карпатам, то ще ж, я до кінця не зрозумів, як це. Скажіть вашу думку, при вашій такій активній життєвій позиції, ви там і кругом себе всіх примушуєте, я так розумію, що там співробітники вже всі страдають від вашого спорту. Скажіть, в якій сфері нам можна очікувати перший мільярдний стартап в Україні? Де ця сфера знаходиться? Я не можу не погодитися з вами, з вашим грабером. Це по-перше. А якщо повернутися до суті питання, насправді, якщо оцінити ринок України, він порівняно зі світовим американським ринком, він не є дуже великий. І якщо цей стартап має з'явитися, він має бути не якось орієнтованим на світ. Тому що в Україні насправді заробити багато не дуже реально. І сферу для України, я бачу, наразі це якась інтелектуальна сфера. Бо якщо ми будемо кудись прикладно рухатися, насправді я цього не бачу. Я тільки бачу, це якісь такі науково-місні інноваційні підходи, котрі дозволять згенерувати насправді прибутки можливі, щоб стати єдинорогом. Дякую вам за ваше питання, але я вам скажу, що ми з Віталієм в корні не згодні з тим, що ви кажете, тому що і ви, Любомир, являєтесь представниками IT-галер, якимось чином. Або ви там в них приймаєте участь, або ви готуєте цих грибців на ці галери, а от ми з Віталієм, розумієте, да, галерами ми називаємо всякі там софт-серви, там сейлс-ложики і другі компанії, які по 10-15 тисяч програмістів утримують для роботи в IT-сфері і програмують на Америку і на всі ці країни, їх тут навчають, вони у нас ходять як голубі в ці кроватки. Віталій, дайте нам відповідь, в якій все-таки сфері ми будемо очікувати найближчого стартапа на мільярд в Україні? Ми з вами будемо очікувати в усіх галузях,
ну, як мінімум, може, там, гекта єдинорога, так. Для того, щоб, ну, не знаю, чи в світі є якась взагалі така можливість передбачити, де появиться той єдиноріг. Його вже переважно помічають тоді, коли він вже дуже-дуже підріс до якогось розміру. Дуже часто буває, от коли стараються спрогнозувати на якихось ранніх етапах того єдинорога, то дуже часто помиляються і нічого з того не виходить. То думаю, якщо там величезні фонди світові не знають, як це прогнозувати, то я теж поки що ще не буду. Ну, а що ви думаєте про Grammarly? Всі знають Grammarly, українську компанію. Да, як ви думаєте, в неї є шанси? Ну, шанси є у всіх, в тому числі і в Grammarly. Дякую. Да. А Любомир от не відповів ще на це питання. Сфера, я, де та сфера? Та я вам відповім. Приблизно так, як ви відповів вам представники IT Ukraine, де більшість аутсорсингові, та, тобто ви стартапери бідні, типу аутсорсингові компанії, це ті, які це є живі бізнеси, які заробляють серйозні гроші. І частка аутсорсингу насправді в українському, ну, тобто в українському IT є надзвичайно вагома. І друге, що я скажу, тобто, що тема аутстафінгу, тобто це продажа людей, де ви кажете, ну, галери, типу, насправді воно буде дуже сильно мінятися. І аутсорсингові компанії думають над так званими солюшенами, тобто продуктовими рішеннями, та? Тобто замовники будуть хотіти продукти, а це дуже схоже на те, що робить стартаперська команда. Та? І тому воно все рухається в сторону рішень. Чи стартап дає рішення, чи буде компанія давати. Великі компанії вже ці рішення роблять. Так, перепортили ринок спочатку програмістів там на аутсорсингу, тепер лізете до нас на кінцевий продукт. Ну чому ж? Та тут класно заробляти. Ну, ви рахуєте, типу, якщо в аутсорсингу у вас, мовно кажучи, прибуток обмежений і обмежується кількостями людей, то тут ви 3-4 людьми можете згенерувати дуже високу додаткову вартість. Так? Тобто питання просто в тому, що різниця філософії велика, та? Тому що стартапери – це не просто люди, які мають ідею. Насправді це мають бути люди з підприємницьким хистом, якщо вони хочуть бути успішними. І це є насправді найбільша проблема українських стартапів. Коли ви приїдете на будь-яку битву стартапів, ну, ви бачите, тобто, що досить часто люди, ну, вони не розуміють, хто їхній клієнт, вони не розуміють, хто їхній ринок, вони не прораховують ризики, а найгірше монетизація, то взагалі вони думають, як підняти капіталізацію, про яку ви говорите. І оце є, як на мене, найбільша проблема. Дякую. Я хотів трошки відвертися, розказати свою власну історію, як я став перший раз мільйонером. Це було випадково і... Ми виробляли комп'ютери, і нам потрібно було виконати велике дуже державне замовлення, там більше мільйона комп'ютерів. І ми з тим спіткнулися, що потрібно було ставити вже не Windows, а вірніше не DOS, а Windows. І Windows 95, він ставився за 45 хвилин з 20 дискеток, і треба було ще 5 разів перезавантажувати комп'ютер. І ця процедура була настільки тупа, настільки неавтоматизована, її не можна було поставити на конвейер. Якщо ми вже побудували там весь конвейер конвейеризації зборки цього комп'ютера, в нас навіть електричні отвертки там з потолка спускались на маніпуляторах, то з цим Windows непонятно, що було робити. І я взагалі весь Microsoft тоді так ненавидів. От, да. От, і, коротше, ну, потрібно було щось з цим робити, і ми що зробили? А я кажу, а можна якось копіювати там ще щось? Ну, мені тоді віддали завод «Маяк», який перестав виробляти касетні магнітофони, і весь цей конвейер ми перебудували на виробництво комп'ютера Everest. Ну, кажуть, копіювати не можна, воно захищене від копіювання, там спеціальні якісь методи захисту. Я кажу, ну не вірю, якщо я візьму цей от вінчестер і буду на нього дивитися просто от по кабелю, як на одинички і нолики, що я не можу перенести одинички, ні, як одинички і нолики ви можете, а от як Windows файлами не можете. Я кажу, ну так плівать, давай поставимо дуплікатор, і ми там зібрали, спаяли такий дуплікатор, який з одного вінчестера робив 100 його дублів. Комп'ютери всі однакові, конфігурації однакові. Ми просто в зборку, в конвейер вкидали вже вінчестери, на яких вже був встановлений Windows для всіх 80 типів моделей. І тестувальник, який на виході просто запускав комп'ютер, він вставляв флешку з назвою моделі. З цієї флешки BAT-файл вирізав все лишнє з цього Windows, що не стосувалося цієї моделі. Залишав тільки одну з 80 конфігурацій. От. І таким чином ми скоротили там час виробництва. Ну, не стільки час, ці 45 хвилин
перетворилися на півтори хвилини перезапуску комп'ютера, а скільки людей? Того, що раніше треба було, щоб годину коло кожного комп'ютера сидів інженер. Тепер один інженер за півтори хвилини міг його привести до ладу комп'ютер. І ми нікому про це не казали, в общем, так, там, непонятно, наскільки це легально, непонятно. Ну, коли потім стало питання, що нам треба якось, хоч якось вернутися в український ринок, коли закінчилися всі зовнішні контракти, ми вирішили участвувати в державних тендерах для Мінфіна, там, для Щадбанку, для казначейства. Виявилося, що потрібно мати якийсь статутний капітал. У нас його не було. У нас було 2 стипендії, там 50 купонок карбованців, не пам'ятаю що. Ну і вже в нас були зв'язки, там юристи прийшли, сказали, ну якщо у вас є якийсь ноу-хау, давайте ми його оцінимо і методом роялті внесемо вам в статутний фонд, щоб у вас там був нормальний. Ну ми кажемо, ну у вас є дуплікатор, давайте його запатентуємо. І ми запатентували цей метод швидкої інсталяції Windows із електронної копії. І ми його перший раз опублікували за 6 мільйонів доларів в Україні. Потім виявилося, що статутний фонд Quasar Micro, BMS, Incoma значно вищий. Ми перепатентували його в Англії, ще через півроку сплатили там щось, не пам'ятаю, скажену якусь комісію, 15 тисяч доларів за цей англійський вісник винаходів. Да. І буквально через місяць до нас звернувся представники, ну фірма McKinsey, такий відомий всесвітній аудитор, що в інтересах певної американської компанії вони хочуть викупити патент на цю технологію. Ми довго торгувалися, не хотіли, в кінці кінців от, да, вирішили, що потрібно продати за 16,5 мільйонів доларів патент на клонування Windows через так називаємо образ. На сьогоднішній день всі айтішники знають, що Windows ставиться з образа. Тобто це мій патент, це я його продав за 16,5 мільйонів доларів в 98-му році Білл Гейтсу. І складні, такі були складні умови контракту, що на сьогоднішній день те, що переживають стартапери, це дитячий садок. Уявіть собі, що по контракту з відомою компанією Microsoft, з усіми там регаліями і іншим, вони платять лише 50%. Доти, поки я не покажу сплату всіх місцевих податків для того, щоб ніхто не міг потім признати контракт недійсним. Але в Україні на той час діяв прогресивний податок з персональних доходів 57%. Тобто я повинен був 7% зверху заплатити, я повинен був весь аванс віддати податкову, ще 7% зверху десь знайти, і лише тоді я отримую другу половину платежа. От. А 7% від цієї суми мені ні один банк ні під що не міг видати просто, ну де їх взяти. Да? Я повинен був терміново 600 тисяч знайти доларів, іначе невідповідність умовам, іначе потрібно повертати і те, що отримав. От такий от був у мене досвід першого швидкого. Ну, а потім з'явилися хлопці, ці лисі з цепочками, які почали рекомендувати, куди решту діти, бо, да. То я хотів що спитати. Да. На сьогоднішній день, що більше буде приваблюючим для інвестора? Інвестор повірить в надійність базису і буде інвестувати в компанію, який хороший фундамент і ще ніхто не бачив її ніколи продукта. Чи коли у компанії є, як у Uber, там, просто вау-продукт, ну ми всі знаємо, що ці водії без ліцензії, без досвіду, ніхто їх там на адекватність обдовбаності не перевіряв. То все-таки, куди стартапам потрібно дивитися? На вектор швидко і вперед, чи на капітальний фундамент, а потім продукт? Дивіться, на мою імку, та, тобто, залежить насправді ще й від індустрії. Та? Якщо індустрія консервативна, ви дуже швидко не заекспансите ринок. Ну, це є, та? Тобто, наприклад, в банківських, ну, ви спеціалізуєтесь по банках, щоб впровадити якусь інновацію, йде досить багато часу. Та, припустимо, наприклад, в IT, де це все вперед рухається, цю стратегію можна використовувати. Але знову ж таки, кожен інвестор є людиною, та хтось більш схильний до ризику, хтось менш схильний до ризику. Залежно від того, типу, ну, з ким ви ще будете мати справу. Якщо інвестор інвестував, наприклад, в широку експансію, 4 рази зафейлився з 4, він не буде цього робити. І навпаки, якщо в нього є позитивний досвід, значить він буде це робити. Тому це людський фактор і це залежить. Чисто українська відповідь, дякую. Ну, взагалі, залежить від дуже багатьох факторів і від споживачів продукту, результату стартапу. Тобто, якщо в нас споживачі це є просто люди,
насправді вони там платять гроші за використання якихось там певних функцій цього стартапу, результату продукту. І ну, в Україні людей не є дуже багато порівняно з цілим світом, з великими ринками. Відповідно, якщо ми хочемо цей стартап розвивати, нам треба розвивати його, нарощуючи кількість користувачів. Тобто це має бути широка експансія. Так, звичайно, можна пробувати базуватись на, ну, на регіоні, на території України, але ми розуміємо, що наразі ринок для таких типів стартапів не є сильно помічним з точки зору інвестицій. З точки зору побудови бізнес-моделей – так, але можна багато ресурсів згаяти власне, на побудову гарної бізнес-моделі і далі не мати сили рухатися на цілий світ. Якщо ми говоримо про якісь більш продукти, орієнтовані на бізнеса, то цілком достатньо будувати ці базиси в нас в Україні. Ви працюєте в галузі, ну, яка працює на великій корпорації, ринок шалений, ринок дозволяє бути стартапом-єдинорогом в цьому ринку. Відповідно, для таких типів стартапів треба базуватися на Україні, і якщо на Україні цей стартап стає успішним, тоді він може експансіювати на весь світ. Ну, моя думка. Насправді, там, де стартапів мало, та, тобто це є непахане поле і багато прихованих можливостей. Ну, мовно кажучи, навіть якщо навіть та же Україна, типу, якщо правильно підійти, її можна розвинути. Хоча я за глобалізацію, а останній термін, тренд, ви може знаєте, деглобалізація. Що ви можете сказати про це? Ми говоримо глобальне захоплення стартапів, стартапами, так? А чи знаєте ви, що роблять держави, щоб боротися з глобалізацією, які ризики вона несе для кожної з країн? Віталій, я думаю, що ви зараз все це підтожите, але моя думка трошки інакша насчет глобалізації. Звичайно, от компанії, які займаються аутсорсингом, їм значно проще продавати погодинно там Java-програмістів в Америку, в інші країни, і їх там всі чекають, тому що вони продають не технологію, не там продукт кінцевий, вони продають фактично ресурс, да, виробничий ресурс. Коли я виходжу за рамки України своїми продажами, то є країни, де в мене щось там получається, як у компанії, не у мене, як у особи. Як у особи мене запрошують в Данії скрізь на платні виступи. А от як компанію, то я можу продати технологію CRM, там контакт-центр в Казахстан. У мене дуже там все успішно. Білорусь більш-менш, Вірменія, трошечки Монголія. Але коли я з'являюся як компанія у Франції або у Германії, я відчуваю подих такий от у спину, як, знаєте, ну, хлопці, ви як узбеки приїхали покрасити, тут нам поклеїте обої. І не суйтесь в технології, да. Або ви нам тут програмуєте все по цій бумажці за $4 в місяць, або у нас тут своїх хватає індусів. Тобто, вийти на той ринок з технологією і доказати, що ви технологічна компанія і ви можете їм щось припіднести, ну це настільки складно, коли я дивлюся, якщо це виходить у Grammarly або у інших компаній, які продають не почасовку, а фактичний продукт на тих ринках, я перед ними знімаю шляпу, тому що це дійсно, значить вони змогли зробити унікальну технологію, яка є очікувана і дефіцитна навіть на таких складних ринках, як Західна Європа або Америка. От, що ви скажете, Віталій? Ну, тут вже два питання було. То перше було, яка стратегія має бути? Виберіть одне або обидва аудиторії оцінити. Давайте з першого питання. Та, як працює, та, ну, і то, що де треба бази стоїть такий ґрунтовний зробити, і та, як є там, де авантюрний такий більш підхід, я думаю, треба брати той, який ближче до душі. Бо той, який ближче до душі, ти швидше там зможеш зорієнтуватися як в одному напрямку, так і в іншому напрямку. І, ну, думаю, що саме правильно, це коли ти будуєш бізнес так, як ти його відчуваєш.